В липні розпочався відлік 60 днів, протягом яких українці повинні сплатити податок на нерухомість за минулий 2015 рік. Визначений термін спливе 28 серпня 2016-го, але податківці рекомендують не баритися, бо після 2 місяців боржникам нарахують штраф. Обкладаються податком на нерухомість тільки ті квадрати, що перевищують пільгову норму, а це 120 метрів квадратних для будинків та 60 для квартир. Нагадуємо, що тернополяни за кожен зайвий квадратний метр нерухомості платитимуть приблизно 14 гривень. В деяких сільрадах районів області податок встановили на рівні 0,01%. Таким чином власники багатьох квадратів майже нічого не платитимуть. Найменші ставки встановлені сільськими радами Бучацькому, Козівському, Монастирському і Лановецькому районів. Це так від 0,01% до 0,01% за кожен метр житлової чи нежитлової нерухомості. В середньому в області 1%, по місту Тернополю встановлена ставка 1%, оскільки мова йде за 15 рік, норма передбачала до 2%, то 2% встановлено лише у 2 сільських радах – у Бережанському і Лановецькому районах. В податковій наразі є дані про 18 тисяч осіб на Тернопільщині, які платитимуть цей податок. Трохи більше 5 мільйонів гривень отримують місцеві громади по області від платників податку на нерухомість, 3,5 з яких надійде від тернополян в міський бюджет обласного центру. Окрім житлової площі, платити доведеться і за нежитлову. От тільки тут пільгових площ немає. По 14 гривень за кожен метр квадратний гаража, присадибних та господарських будівель вам доплюсують до сплати у квитанції. Більшість громадян вже отримали такі повідомлення. Частина громадян отримає через поштові відділення. Якщо хтось із громадян не отримав такого платіжного повідомлення, знає, що має у власності об'єкти як житлової, так і нежитлової нерухомості, які підлягають оподаткуванню, їм необхідно звернутися до податкового органу за місцем проживання і відповідно буде проведений перерахунок. Отож, платить той, на кого оформлене право власності. А відсутність квитанції не є приводом уникати податку. Більше того, за несвоєчасну сплату вам нарахують штраф. Якщо платіжне повідомлення вже було вручено, термін закінчується 28 серпня. Якщо ж оплата не надійде протягом 30 днів після закінчення терміну, то буде застосована штрафна санкція в розмірі 10% від суми податкового боргу. Якщо платіжка з банку надійде після 30 днів після закінчення терміну сплати, то 20%. Наступного року податок виросте майже вдвічі, бо законотворці вже прописали зростання ставки до 2% від мінімальної зарплати за кожен зайвий квадратний метр житлової площі.